поліцейських, котрих відзначили, обирали їх безпосередні командири. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Хмельницької області Олег Роо. Сьогодні в честь третьої річниці створення управління патрульної поліції ми започаткували таку добру традицію – це відзначення наших кращих працівників на дошці кращих працівників управління патрульної поліції. Тобто їхні фотографії поміщені та будуть цілий рік до наступного 26 грудня знаходитись на цій дошці. Ми обирали саме тих працівників, які, служба яких є бездоганною. Не потрібно там писати більше всього постанов і чи не знаю там набивати статистику якимись адмінматеріалами. Це працівник, який повинен з честю, з гідністю виконувати свій обов'язок. Капрал Олена Завадська працює в поліції з березня минулого року. Зізнається, на відзнаку на дошці для кращих працівників не сподівалася. Для мене була це несподіванка, коли я дізналася, що керівництво вирішило, відзначило мене кращих працівників. Це було приємно і для мене це певний такий в кар'єрній службі такий певний підйом. Як розповіла Олена Завадська, найважче для неї було спілкування з людьми. Спочатку, звісно, було трішки важко, так як робота з людьми в нас завжди важка, як нам відомо. І, в принципі, спілкування, комунікація з людьми, знаходити кожна людина по-своєму індивідуально, до кожної потрібно знайти якийсь певний підхід. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.